Фастів місто залізничників. Так стало, що в кожного, чи майже в кожного у нас в сім'ї є залізничники. Допустимо, у мене бабця з дідом залізничники. У кожного з вас аналогічна ситуація. Склалось так, що залізна дорога перестала нас чути давним-давно. Вона почула нас тільки недавно, в зв'язку з останніми подіями, і, власне кажучи, це є причина нашої сьогоднішньої зустрічі. Я хочу подякувати вам за те, що ви прийшли на цю нашу зустріч, і сказати, вчора відбулось Валерій Довгопол, Віктор Гаврона і я, ми були присутні на зустрічі з керівництвом Південно-Західної залізниці, на якій вирішили перспективу розвитку багатьох проблем, з якими пов'язано залізничне сполучення в Фастові. Зараз, я думаю, Віктор розкаже вам ці всі нюанси. Єдине, що я хотів сказати, не затронули ми питання залізничних переїздів в сьогоднішній нашій зустрічі. Вчора при зустрічі ми обсудили питання ремонту частини залізничних переїздів в місті Фастові. Зокрема, керівництво Південно-Західної сказало, що у них є в цьому році заплановано 400 тисяч на ремонт переїздів. Ми домовилися про те, що ми зробимо спільну комісію, обстежимо і самі кричущі переїзди, які мають бути негайно поремонтовані. Я думаю, що до осені вони будуть відремонтовані, і таким чином наші дороги стануть трошки кращими. Я хотів подякувати Віктору і Валерію за те, що вони займаються цими питаннями, тому що вони, як ніхто, зробили за останні роки, вони зробили для фастівчан в плані залізниці дуже велику роботу.